Рівненщині відзначили День гідності і свободи. Його встановлено указом президента України Петра Порошенка від 13 листопада 2014 року. Мета – донести до всіх українців об'єктивну інформацію про доленосні події в Україні, а також вшанувати патріотизм і мужність громадян, які стояли на захисті демократичних цінностей, прав і свобод людини, національних інтересів України та її європейського вибору. Свято, на моє переконання, покликано утвердити ідеали свободи, ідеали гідності, донести і об'єктивну інформацію, об'єктивну картину і сьогоднішнім, і майбутнім нашим прийдешнім поколінням про повторюся ті події, які відбувалися в нас в Україні, про дійсно напевно, відповідальніші дні в історії молодої незалежної української держави, дні двох революцій. Так, на честь двох революцій – помаранчевої 2004 року та революції гідності 2013-го – і з'явилося свято. Нині це п'ята річниця громадянського подвигу. Коли загинули кращі сини, безпосередньо ми повинні шкодувати за втраченими життями, ми повинні сумувати разом з їхніми родинами. Тому що кожен, хто віддав своє життя, він мав власну сім'ю, він повинен був дбати, піклуватися про неї. Тому саме, я думаю, що за указом президента і було нагороджено оцих 100 чоловік почесним званням Героя України. Цього дня українці традиційно вшановують пам'ять загиблих під час революції на Майдані. У Хустському районі запалили лампадки пам'яті.